City tour. Екскурсія до міста. Екскурсія до міста. Is the market open on Sundays? Чи відкритий ринок щонеділі? Чи відкритий ринок щонеділі? Is the fair open on Mondays? Чи відкритий ярмарок щопонеділка? Чи відкритий ярмарок щопонеділка? Is the exhibition open on Tuesdays? Чи відкрита виставка щовівторка? Чи відкрита виставка щовівторка? Is the zoo open on Wednesdays? Чи відкритий зоопарк щосереди? Чи відкритий зоопарк щосереди? Is the museum open on Thursdays? Чи відкритий музей щочетверга? Чи відкритий музей щочетверга? Is the gallery open on Wednesdays? Чи відкрита галерея щоп'ятниці? I mean Fridays, not Wednesdays. Чи відкрита галерея щоп'ятниці? This is just too hard. Can one take photographs? Чи можна фотографувати? Чи можна фотографувати? Does one have to pay an entrance fee? Чи потрібно платити за вхід? Чи потрібно платити за вхід? How much is the entrance fee? Скільки коштує вхід? Скільки коштує вхід? Is there a discount for groups? Чи є знижка для груп? Чи є знижка для груп? Is there a discount for children? Чи є знижка для дітей? Чи є знижка для дітей? Is there a discount for students? Чи є знижка для студентів? Чи є знижка для студентів? Студентів. What building is that? Що це за будівля? Що це за будівля? That was bad. How old is the building? Скільки років цій будівлі? Скільки років цій будівлі? Who built the building? Хто побудував цю будівлю? Хто побудував цю будівлю? I'm interested in architecture. Я цікавлюся архітектурою. Я цікавлюся архітектурою. I'm interested in art. Я цікавлюся мистецтвом. Я цікавлюся мистецтвом. I'm interested in paintings. Я цікавлюся живописом. Я цікавлюся живописом.